Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім, хто налаштований на Суспільне, наші вітання. Це проєкт «Радіо День» та програма «Між нами». Вітаємо, друзі. Олександр Пашненко, Юлія Коробець. Сьогодні в студії будемо говорити про таке. У Податковому кодексі України додатковим благом фізичної особи вважаються кошти, матеріальні чи нематеріальні цінності, інші види доходу, що надаються фізичній особі безкоштовно і не пов'язані з виконанням нею трудових функцій та не є винагородою за цивільно-правовими договорами. Йдеться на сайті Ліга Бізнес. В яких випадках варто звертатись до благодійників, за яким принципом запорізькі благодійні організації обирають, кому і чим допомогти, про це та інше в програмі. Долучайтеся. А долучитися, друзі, можна, звісно, за допомогою нашого офіційного сайту zp.suspilne.media або ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя». Говорити будемо із представницею благодійного фонду «Щаслива дитина» Юлією Павловою. Вітаємо в студії. Вітаю. А також менеджером по роботі з волонтерами благодійної організації «Благодійний фонд Карітас Запоріжжя» Юрієм Вдовцовим. Добрий день. Добрий. Шановні гості, в яких випадках все-таки варто звертатися до благодійників і, власне, чого від них очікувати, якої допомоги? Вітаю. До благодійних організацій треба звертатися в таких ситуаціях, коли родина не може сама впоратися з фінансовими потребами. Наприклад, якщо в родині з'явилася важка хвора дитина, коли йдеться про десятки або навіть сотні чи мільйони тисяч гривень. Звісно, така сума вона ні в якому разі не по силам батькам, і взагалі батьки повинні займатися лікуванням дитини, а не ламати себе голову, де ж можна знайти ці величезні кошти. Саме для цього функціонують благодійні фонди, які перевіряють інформацію, які спілкуються з лікарнями і збирають кошти для того, щоб діти, ну, запорізької громади, скажімо так, могли бути повністю забезпечені необхідними ліками чи якимись там реабілітаційними процедурами, операціями і так далі. А якщо, наприклад, немає потреб в коштах, пане Юрію, чи можна по нематеріальні блага, не по кошти? Так, жаль, любою, як би, інформації по потребами можна звертатися. От як в нашому фонді Карітас Запоріжжя до нас люди приходять, які в кризі, яким потрібна гуманітарна допомога або допомога в яких-то знаннях. У нас на ресепшені є адміністратор, який спочатку оцінює потреби даної людини, і потім уже долучаються наші спеціалісти, які працюють з даним бенефіціаром. Це людина, яка потребує дану якусь допомогу. Я хочу сказати, що в Запоріжжі дуже така велика, якісна благодійна допомога. Всі благодійні фонди, вони спілкуються, вони дружать. І якщо в якому-то фонді людина не зможе отримати ту потребу, з якої вона звернулася, то ми можемо перенаправити або надати інформацію, щоб в кратчайший, якби, срок людина отримала ту потребу, яка вона має. У статутах різних благодійників, зокрема ваших, можна зустріти слова як фонд, так і організація. У Карітаса є і те, і інше, і організація, і фонд. Чи відрізняються ці поняття благодійний фонд, благодійна організація, нам пояснить юрист, адвокат Іван Шумейко. Загальні засади благодійної діяльності в Україні визначає закон України про благодійну діяльність та благодійні організації. Згідно з цим законом, благодійна організація – це юридична особа, установчі документи якої визначають благодійну діяльність в одній чи декількох сферах, які визначені значно вище законом. Стосовно видів благодійних організацій, то їх три – це благодійне товариство, благодійна установа та благодійний фонд, які відрізняються між собою правовим регулюванням та порядком управління цими організаціями. Зокрема, благодійний фонд – це благодійна організація, яка управляється учасниками, які не зобов'язані передавати цій організації будь-які активи для досягнення цілої благодійної діяльності. Благодійні фонди можуть бути створені одним або декількома засновниками, які беруть участь в управлінні благодійним фондом.
благодійними фондами. Що стосується інших видів, то, наприклад, благодійна установа відрізняється від фонду тим, що засновники та учасники благодійної установи, вони не беруть участь в управлінні нею, вони лише передають майно для благодійної діяльності, тоді управління благодійною установою здійснює наглядова рада. Ось так адвокат Іван Шумейко пояснив, чим відрізняються поняття благодійний фонд, благодійна організація, благодійне товариство. У нас в гостях Юлія Павлова та Юрій Вдовцов. Друзі, говоримо про діяльність благодійних фондів. Шановні гості, як ваші благодійні фонди визначають, кому та яку підтримку надавати? Пан Юрій вже зазначив, що на ресепшені, за якими ознаками? Так, людина, коли звертається, ми ще беремо документи, це справка о доходів даної людини. Якщо потрібна допомога в лікуванні, то ще довідка від лікаря. І роботають наші кризові консультанти, вони спілкуються з людиною, виявляють потребу, дійсно чи ця потреба є, чи її немає. Тому що є така якби звичка, наш Карітас, він працює в першу очередь для вимушених переселенців. І дуже багато до нас зверталися в 14-му, 15-му, 16-му році. Ми надали велику допомогу, але досі до нас приходять люди. І ми бачимо, що люди одні і ті ж. І ми бачимо, що людина не розвивається, не хоче сама собі допомогти, там, знайти роботу, чи приміщення, чи жильо. І вона вже звикла, що благодійний фонд, він допомагає. Ну, вперше, людина повинна осознати, що допомога, яка їй потрібна, залежить від неї самою. Чи перевіряєте ви ось людей, яким потрібна допомога? Якщо вони, наприклад, прийшли до Карітасу і хочуть допомогу, але вже перед цим вони були в інших благодійних фондах, де теж їм вже почали допомагати. Ну так, прям ретельно ми не відсліжуємо, але є такі люди, які вже популярні в місті Запоріжжі, які звертаються усі фонди. Ми як-то до нас долучається психолог, і ми питаємося, як-то так лояльно донести людині, що треба працювати над собою, а не тільки приходити і брати. Тобто це вже залежність. Так, це пані Юля, що ви скажете? Ну, взагалі-то у нас такий сегмент більш такий діти. Якщо це річ йде про важкохворих дітей, то ми працюємо, ми спілкуємося з лікарнями. Тож батьки нам приносять всі документи. Бувають такі потреби, наприклад, як там дитині потрібно зробити дуже таку важку операцію за кордоном, чим в Україні, і треба зібрати там великі кошти, там 1 300 000 гривень потрібно у дитини. І звісно, що одному фонду може бути важко за короткий срок зібрати цю суму. Тому ми тільки за те, щоб там багато фондів об'єднували, щоб ефективно синхронізуватися і своєчасно допомогти цій дитині врятувати її життя. Тож, взагалі-то мова йде про те, щоб фонди між собою єдналися, тому що у нас одна справа. Звісно, ми дуже ретельно перевіряємо інформацію, у нас працює цілий медичний відділ, який спілкується з батьками, з лікарнями, моніторить всі ці потреби, аналізує, обираємо там дітей, яким найбільш ефективно зараз потрібна така гаряча потреба, і все це ми відсліджуємо і працюємо, тож у нас там цілий відділ сидить і цим займається. Якщо річ йде про родини у важких життєвих обставинах, наразі ми не даємо їм фінансову допомогу, окрім якихось там таких дуже форс-мажорних і обґрунтованих ситуацій, які вирішуються індивідуально. Ми насамперед спілкуємося з Центром соціальних служб, соціальними працівниками, може, якщо є потреба, з службами у справах дітей, щоб насправді виявити, в чому проблема цієї родини. Буває там проблема, що просто мати не може оформити інвалідність, що у неї 4 дитини з інвалідністю, і вона роками не може отримати цю інвалідність, і може їй треба там допомогти там якимись коштами, щоб вона поїхала в лікарню і оформила це, і почала получати там по 2 500 на кожну з цих дітей, і її фінансовий стан вирівнюється, і вона зможе далі тягнути цих дітей. Тож все вирішується індивідуально, і працюємо ми за те, щоб ми співпрацювали не тільки з іншими благодійними
організаціями, а й з державними закладами, які теж повинні допомагати кожній дитині Запорізької громади стати по таким повноцінним громадянином країни. Ви вже почали говорити про гроші. Чи існує ліміт у фондах на грошову допомогу? Ну, немає такого поняття, як ліміт, бо потреби у всіх різні. Якщо потрібно зібрати 1 000 000 гривень, це не те, що ми повинні сказати людині, ні, це дуже багато грошей. А ми навіть більш за те, що ми беремося за ті випадки, коли реально потрібно зібрати величезну суму. Там, наприклад, діти з муковісцидозом, їм потрібно щомісяця на дитину щонайменше 30 тисяч гривень. І це великі кошти, які потрібні регулярно для того, щоб людина могла жити і до 40 років, і може за цей час з'явиться якесь там лікарство, яке поможе взагалі там жити довго і щасливо. Тож немає якихось там лімітів, може ми не будемо братися, якщо там родина просить там 5 тисяч або 10, бо це можна вирішити самостійно там з родичами, чи взяти якийсь невеличкий кредит, і це не та може потреба, за якою треба звертатися в благодійний фонд, це можна вирішити родиною, окрім тих якихось випадків, коли це багатодітна сільська мама, у якій взагалі там вона виживає. Юрій, ось так, допомогти хотіли щодо вашого благодійного фонду. У вас існує ліміт? Ми гроші не видаємо. Ми тільки даємо соціальну, гуманітарну, психологічну допомогу. Так, у нас є ліміт, що людина після 7 або 8 зустрічів повинна вже отримати ту допомогу, яка їй є. І потім щось робити самостійно. Так. Власне, ви говорили вже, що деякі люди чекають постійно допомоги. Це практично залежність. Про це ми дізналися у психотерапевтки. Власне, психотерапевтка Олена Багацька розповість, чи може благодійна допомога піти не на користь людині та як цього уникнути. Людина може почати доволі активно паразитувати на отриманні благодійної допомоги. І такі приклади зустрічала в своєму житті неодноразово, особливо на початку війни, коли чимало благодійних організацій надавали матеріальну та моральну підтримку, проводили благодійні обіди, допомагали речами, побудовою технікою, запрошували на концерти, розважали людей. Люди настільки до цього звикали, що навіть після 3 місяців доволі нетривалого проміжку часу вважали, що їх повинні утримувати та розважати. Тобто психологічно складається така споживацька манера поведінки. Щоб уникнути таких взаємовідносин людини та благодійних організацій, важливо дати людині обмеження за часом. Скільки цю допомогу можна отримувати реально? Тоді в людини формується план дій, свідомо та підсвідомо, що це не назавжди, що це тільки тимчасова підтримка. Якщо ж цього не зробити, людина може перетворитися на такого собі мисливця за благодійною підтримкою. Це, звичайно, закінчується не дуже добре і для самої людини в тому числі. Окрім того, певно, що благодійні організації не мають на меті утримувати, а мають місію підтримувати. Ось так зазначила Олена Багацька. Додам, що психотерапевтка переселенка із Луганської області, і вона сказала, чи може благодійна допомога піти не на користь людині та як цього уникнути. Друзі, нагадаємо, у рамках телерадіопроєкту «Між нами» говоримо із Юлією Павловою, представницею благодійного фонду «Щаслива дитина», та Юрієм Будовцовим, менеджером по роботі з волонтерами благодійної організації «Благодійний фонд Карітас Запоріжжя». Чи стикались ваші благодійні фонди? Ми вже знаємо, що пан Юрій зазначив, що приходять люди знову і знову. Пані Юлія, у вас у благодійного фонду «Щаслива дитина»? Звісно, це така зворотня сторона благодійності. Ми допомагаємо, наприклад, батькам важкохворих дітей, але ми ніколи не збираємо гроші на карточки батьків. У нас все збирається тільки на рахунки фонду, і фонд закуповує ліки, допомагаємо ми ліками, допомагаємо ми лікарням. Тобто ми живих грошей батькам ми не живих отримують. Грошей батькам не передаємо. Власне, є питання від Ігоря, воно було ще майже на початку програми. Чи чекати допомоги від держави? Потрібно стукатися і звичайно, в державні двері, звичайно, і до благодійних фондів? В першу чергу місія, в тому числі і благодійних організацій, в тому, щоб допомогти людині отримати ту
державну допомогу, яка їй положена за законом. Тобто, може, там йде річ там про оформлення інвалідності, про оформлення якогось там статусу дитині, ну тощо, тобто якісь там допомоги, тобто державні заклади, у них є там, може, там якась там одинока мама, а вона там не оформила допомогу як одинока мама. І ну там у дитини якісь там, може, тимчасові захворювання, і це теж там є така можливість получати на час важкого такого етапу захворювання допомогу. Якщо родина опинилася в важких життєвих обставинах, це теж є там можливість отримати державну допомогу. Її не потрібно нехтувати. Деякі батьки кажуть, о, це така бюрократія, ні, от давайте краще ви нам зараз тут грошей насипете. Ну, це взагалі не про благодійність і, звісно, вже не про розумну благодійність. До речі, що таке розумна благодійність? Зокрема, на цьому саме ви наполягали, писали пост і у Фейсбуці на сторінці, і на сайті «Щаслива дитина». Що це таке? Поясніть. Розумна благодійність – це аналіз потреб і систематична допомога. Ми повинні відходити від такого поняття, що благодійність – це індульгенція. Що ми раз там відсипали грошеня діткам, звозили їх в аквапарк, кудись там їх якось там потусували в інтернаті, і все, і наша совість чиста. Ні, бо потреби у дітей є знову і знову і знову. Важкохворі діти, вони з'являються, і допомога їм потрібна. Діти, які становяться сиротами чи позбавлені батьківського піклування, вони попадаючи в інтернатні заклади, але їм потрібна родина, їм потрібен якийсь там опорний, значимий дорослий. І ця і сім'ям прийомним теж потрібна допомога, тому що на них вивалюється така велика відповідальність, яка взагалі-то там одною чи двом людинам вона не по силам. І саме систематична допомога, аналіз потреб дітей громади і систематична, от я наголошую на цьому слові, я його там вже декілька разів повторюю, вона поможе вивести благодійність на новий рівень. І саме тобто для цього, зараз хвилинку, саме для цього треба якось так синхронізуватися і благодійним організаціям громади, і державі, і людям, які звертаються до благодійних організацій, теж треба частину відповідальності брати на себе, а не ждати, що якийсь там добрий дядя допоможе вирішити всі проблеми. Від місцевої влади теж чимало залежить. Ті ж ОТГ, ті ж райцентри. Ну, є, наприклад, інтернат в Комишевахі для хлопців, там живе 5 дітей. 5 дітей, але фінансується цілий заклад, там мільйони щомісяця уходять на отримання цього закладу, а, наприклад, діти хворі на муковісцидоз не можуть отримати ліки. І це розподіл державних коштів, розподіл коштів громади, на які теж ми повинні впливати, наголошувати на цих потребах. Там закривають ПНІ, але там і громадки звертаються до цього, що є люди, яким потрібна якась там соціальна допомога, але ну, з ними ніяк не рахуються з їх інтересами. І саме тому, що благодійні організації, благодійні фонди, вони члени громади, які знають потреби людей Запорізької області, якщо ми говоримо про регіональну благодійність. Як перевірити надійність благодійних фондів? Ну, є декілька прикладів. Наприклад, це в першу чергу отчетність. Тобто надійна організація, вона прозора. Ви можете зайти на сайт організації і побачити, скільки коштів прийшло, скільки коштів потрачено, на що вони пішли. Ви можете там продивитись по проєктах, по хворих дітях, яка потреба у цієї дитині, скільки їй допомогли, чи одужала вона, чи вона проводить лікування далі. Якщо це там допомога якимось там сім'ям у складних життєвих обставинах, яку їм надали допомогу, це прозоро. Наприклад, на нашому сайті ви можете DTZP.ua, ви можете побачити за всі роки існування по кожен місяць, скільки грошей прийшло, скільки вони використались і на які самі цілі вони пішли. Юрій, ось так, хотілося, ви не працюєте з грошима, більше працюєте з послугами. Як тут перевірити надійність благодійного фонду? Ну, я думаю, що це сарафанне радіо. Люди між собою спілкуються, рекомендують. Плюс сайт, соціальні сторінки нашого фонду, а краще завітати до нашого фонду і це на собі дізнатися, як працює наш фонд, який він якісний, які дають послуги. Як і до будь-якого послуги. Фонду прийти подивитися. Так. А ще я хотів додати по поводу співпраці з державою.
У нас є в фонді спеціаліст-лобіст, який допомагає людям, які звертаються до держави, але держава чомусь там не дає гарної відповіді, то наш лобіст веде цей кейс, супроводжує даною людиною, допомагає там отримати там ту довідку, чи які там отримати пільги. І хто стикається з тим, то я хочу, щоб ви зверталися до нашого фонду, ми можемо надати ще таку допомогу. Анжела запитує, чи правда, що близько 20% від зібраних благодійниками коштів йдуть на зарплату волонтерам і утримання самих фондів? Ні, це не зовсім правда. Якщо ми говоримо про надійний авторитетний фонд, є такий етикет благодійних організацій, де, ну, якось так неофіційно є домовлені, що не більше 8% від зібраних коштів йдуть на служебні потреби фонду. Але треба сказати, що служебні потреби фонду та проценти – це така відносна. Наприклад, можна найняти якогось дуже ефективну таку людину, фандрайзера, який знайде там мільйони коштів, і ми йому за це будемо платити зарплату як професіоналу, там якісь там умовні 30 тисяч гривень. Але от саме за те, що він такий ефективна людина, яка може реалізуватися в бізнесі чи в будь-якої там іншої якоїсь там спеціалізації, але вона вибрала для себе благодійність, вона ефективна, вона дає чудові результати, вона допомагає допомогти в десятки або там в сотні раз більше якості кількості людей, то, звісно, це такі виправдані. У нас залишається 3 хвилини. Скажіть, будь ласка, як правильно подати заявку на допомогу? Можна зайти на наш сайт, і там вказані всі документи, які потрібно предоставити в благодійну організацію, щоб отримати найбільш якось там ефективну, якісну та своєчасну допомогу. Вся інформація на сайті dtzp.ua. Все у нас так само. Все залежить від документів. Да. Так, документи теж можна зайти на нашу сторінку на Фейсбуці або завітати до фонду вулиця Семафорна 8. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 9 до 6 години. Як не потрапити на шахраїв? Таке питання було теж від наших слухачів, зокрема, пан Олег запитував. У Фейсбуці, зокрема, і в інших соціальних мережах доволі часто заклики допомогти тій чи іншій людині. Що робити? Допомагати чи все-таки не допомагати? У нас 2 хвилинки. Треба звернутися до фонду «Щаслива дитина». Вона така, цей фонд дуже крутий в цій справі. Це якщо дитина, а якщо доросла людина, наприклад, ви ж працюєте з дітьми? Ми працюємо, у нас є сайт Help.org.ua, ми допомагаємо і дорослим теж, але це зовсім інша історія, більш важка. От, але не треба... Ну, якось так гратися з вогнем, тому що якщо ви не можете відслідити, як будуть використані кошти, то ви можете причинити, ну, більше зла, ніж добра, тому що підтримувати шахраїв та спекулянтів може на якомусь там горі, можливо, навіть чужому, це неправильно. До мене дуже часто звертається по збору грошей допомогти. Я всіх до щасливої дитини відправляю. Тому це що правильно. Я якби увірен, що цей фонд перший в місті Запоріжжі по даній роботі. Тобто це є співпраці фондів, так, влади і самих громадян дуже багато залежить, зокрема, це і є розумна допомога. Так, ми єдина екосистема, якій нам треба якось жити і працювати ефективно. Власне, на цьому і наголошували наші сьогоднішні гості, що ми єдині, підтримуємо одне одного. Це представниця благодійного фонду «Щаслива дитина» Юлія Павлова та менеджер по роботі з волонтерами благодійної організації «Благодійний фонд Карітас Запоріжжя» Юрій Вдовцов. Дякуємо вам. Дякую. Ну і хотілося б нагадати всім слухачам і глядачам Суспільного, що ви можете переглядати ті програми, які не встигли передивитися на нашому ютуб-каналі «Суспільне Запоріжжя». Також рекомендую заходити до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media і залишатися на хвилях Українського радіо Запоріжжя. Побачимося, почуємось на Суспільному. Олександр Паштенко, Юрій Коробець, зичуть вам вдалого дня. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».